Друзі, ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності, сьогодні 19 лютого 2017 року. Сьогодні ми вам покажемо, як люди вшановують пам'ять загиблих Небесної Сотні. Люди пам'ятають це. От на цих кадрах ви бачите зараз Майдан Незалежності. Люди мирно приходять, приносять квіти, ставлять свічки на от такому тризубці. Налаштовані. На даний час нема ніяких провокацій. Великі світлини, бійці, воїни в АТО. Саме тут відбувалися події 19-20 лютого, коли була розстріляна Небесна Сотня. Люди пам'ятають героїв Небесної Сотні, ветеранів АТО, приходять, вшановують їх пам'ять. На Інститутській, де виставлені фотографії, люди приносять квіти, от далі ми бачимо з вами. Бачите, на цих кадрах люди ходять з сумними обличчями. Коли був Майдан, люди думали, що зміниться на краще, будуть якісь покращення. Але вже 3 роки йде війна. Загін поліції.
влада боїться власного народу. Посилені заходи безпеки, багато поліції, військових. Надалі ми покажемо, підемо на Банкову, подивимося, як будуть розвиватися події. Переглядайте наші відео, продовження буде в наступному репортажі.